Зростання залежності від російської пропаганди є тривожним знаком для майбутнього Словаччини. Згідно з багатьма опитуваннями, погляди багатьох словацьких громадян перебувають під її сильним впливом. Цілих 51% громадян Словаччини вважають Захід і саму Україну головними винуватцями російсько-української війни. Ми, словаки, також лідируємо в небажанні допомагати Україні, про що заявили понад 2/3 респондентів. Це цитата зі статті відомого словацького психолога Душана Фабіка. Її опублікували наприкінці серпня, а через місяць співгромадяни Фабіка проголосували на парламентських виборах за найгірший для України варіант. Про російську партію на чолі з колишнім прем'єром Робертом Фіцо. А вже на початку жовтня Фіцо заявив, ніякої військової допомоги Україні не буде. Це лише один з прикладів успішної роботи російської пропаганди, яка за останні 1.5 роки суттєво набрала обертів. Особливо вона впливає на втомлені від війни голови пересічних європейців, які потім ідуть голосувати на вибори у своїх країнах. Ну а чим відповідаємо ми? Задача поставити на воєнні рейки інформаційний простір України лягла на Міністерство культури. І зараз можна з впевненістю констатувати, що Міністерство цю задачу провалює. Чому? Бо поки росіяни вкладають державні кошти у пропагандистський брехливий фільм про звірства у Бучі, ми вкладаємо державні кошти у кримінальні мелодрами. Враховуючи непропорційність російського і українського бюджетів, то це шлях в нікуди. Вони поки що можуть знімати що завгодно, а ми ж вимушені обирати. І вибір цей, чесно, жахає. Особливо цинічним виглядає той факт, що гроші на кінопродакшени в Україні тупо роздерибанили. Роздерибанили між компаніями, які знімали з російськими акторами майже впритул до 24 лютого. Роздерибанили між людьми, які володіють бізнесом в Росії і досі. Роздерибанили між продакшенами, які дуже і дуже наближені до влади. Мене звати Анастасія Усенко, ви дивитеся Бігос.Інфо. І так, сьогодні ми будемо говорити про те, що посадовці називають українським інформаційним простором. І про багатомільйонні проекти телеканалу «Фрідом», і про єдиний марафон, і про олігархічні канали, і про аналітику, і про кіносеріали, звісно ж. І з кіносеріалів, до речі, ми і почнемо. Буде огидно. Під 8,5 мільярдів – це сума, яку заклали у державному бюджеті на культуру та інформаційну політику у 2023 році. І це логічно. Під час повномасштабної війни вкладати кошти у інформаційну політику держави потрібно. Питання лише – у що саме вкладати? Понад 400 мільйонів гривень цьогоріч виділили на серіали та кінопродукти. За документами, це мали бути серіали патріотичного спрямування. Але от перша біда. Переглядаючи список проєктів, які перемогли на конкурсі, нам було дуже складно зрозуміти, що з цього ми могли б показати іноземцям чи мешканцям окупованих територій як протидію російській пропаганді. Є біда й друга. Найбільшу кількість проєктів загребли переважно одні і ті ж компанії. Вони або дуже близькі до влади, або ж до останнього працювали з росіянами. Дуже патріотично. Не так. Все почало відбуватися ще на рівні організації конкурсу. Чому? Ну дивіться. Учасникам дали трохи більше 2 тижнів, щоб подати заявки. Це дуже і дуже мало. І прям натякає на те, що майбутні переможці були попереджені та підготовлені заздалегідь. Сам конкурс був закритий. Хто мав обирати найкращі заявки, як мав обирати найкращі заявки, просто невідомо. Організатором конкурсу визначили Мінкультівське держпідприємство – мультимедійна платформа іномовлення України. Щоб було простіше і зрозуміліше, це держпідприємство опікується телеканалом «Фрідом», основна мета якого – мовлення для мешканців тимчасово окупованих українських територій. Про нього, думаю, ви вже якраз чули. Що тут кажуть про конкурс? Кажуть, що список людей, які обирали найкращі серіали для держфінансування – секретний. Чому секретний? Бо в держпідприємстві переживають за безпеку цих людей.
Ну скажіть, це ж як треба було обирати кінопродукти, щоб переживати за свою безпеку? Схоже, питання лишається риторичним. Директорка держпідприємства Юлія Островська говорити про конкурс, який і організувала, відмовляється на відріз. Ну наші, ну дівчата, ми ж сказали, що ми відповідаємо. Ви посадовець, у вас є певні, у нас є перелік запитань. До вас я розумію, ми сказали, ми відповімо вам на них, так? Але ж я вже тут біля вас. Ну, супер, класно. Ну, у нас зараз... У мене маленьке питання, насправді, стосовно комісії, яка відбирала серіали. Ви задали це питання, ми задали це питання, ми на нього відповімо. Обов'язково. Тобто ви не хочете говорити зараз з нами? У чому ж проблема? В одному з попередніх наших ефірів мій колега Макс Опанасенко вже розповідав, що найімовірніше конкурсною комісією завідували двоє людей. Це вже колишній міністр культури Олександр Ткаченко і російський режисер українського походження Олексій Кирющенко. Останні багато років трудився в Росії, а потім зайнявся президентським серіалом «Слуга народу». Після перемоги Володимира Зеленського на виборах Кирющенко почав отримувати різні державні кінопосади. Зараз же близькість до офісу президента, схоже, почала приносити Кирющенку і бізнесові успіхи. Що він каже про цьогорічний серіальний конкурс? Я взагалі нічого не розумію, дівчина. Я ж відповідав вам на питання. Что вы здание, которое... Мне на питание. Я говорю, ваше... Да, я вам не буду отвечать, потому что вы же представляетесь Фигусом. Одразу видно – культурний діяч. Менше з тим, ми запитали Островську вдруге. Вже через запит і прямо, чи обирали Ткаченко і Кирющенко серіали, які мали отримати державне фінансування. І хоча прямої відповіді не отримали, але Островська, по суті, підтвердила – так, це правда. Державне підприємство «Мультимедійна платформа іномовлення України» не оприлюднює інформацію щодо персонального складу конкурсної комісії. Водночас, щодо згаданих вами осіб, хочемо зауважити, що і Олександр Ткаченко, чинний на момент проведення конкурсу міністр культури та один із найбільш успішних українських медіаменеджерів, і Олександр Кирющенко, чинний член наглядової ради Українського культурного фонду, успішний кінорежисер, сценарист, продюсер, володіють необхідною експертизою та досвідом у сфері кіносеріального виробництва, щоб бути у складі подібних комісій. Що вони понавибирали? Участь у конкурсі взяли 123 проекти. Перемогли 53. Список переможців, оприлюднений держпідприємством влітку, спричинив грандіозний медійний скандал. Він розгорівся навколо лише одного серіалу, на який держава вирішила дати грошей. Йшлося про «СМТ Інгулець» телеведучого Юрія Горбунова. Головний герой цього серіалу дуже нагадував мемотворного діяча Олександра Поворознюка. І громадян це щиро обурило. У результаті Горбунов відмовився від державних коштів. Президент Володимир Зеленський заявив, що посадовці на подібні проекти мають шукати позабюджетні, не державні кошти. Міністр культури Олександр Ткаченко пішов з посади. Решта ж причетних посиділи, послухали і вирішили забити на вимогу Зеленського. Бо після місячної паузи все ж почали роздавати бюджетні мільйони обраним компаніям. То хто і на що отримує ці кошти прямо зараз? Друзі, ходім до нас і ноути захватіть. Почекайте, я не можу без зарядки. Привіт. Слухай, я теж люблю усілякий раритет, але твій ноут, схоже, вже пора замінити. Я волію дочекатися його природньої смерті. Вадим, те, що мертве, померти не зможе. Ти взагалі знаєш, скільки зараз нові коштують? Знаю, але знаю і непоганий спосіб, як заощадити на такій покупці. Letyshops.
Викликаю пояснювальну бригаду. О, господи, Вадиме! Leti Shops – це сервіс, який дозволяє економити на онлайн-покупках. Отримати кешбек можна, купуючи одразу в 3000 різних магазинів. Як це працює? Leti Shops приводить покупців у магазин, за що отримує від нього комісію. Частиною цієї комісії сервіс ділиться з вами. Це і є кешбек. Він буває дуже різним. Пропозиції зі збільшеним у 3 чи навіть у 8 разів кешбеком з'являються кожного дня. Як отримати? Зареєструйтесь у Leti Shops або завантажуйте застосунок по ось цьому посиланню. Активуйте гарячий кешбек, до прикладу, у Foxtrot кліком по магазину, а далі оформлюйте замовлення, як зазвичай. Далі твій кешбек повернеться на твій же баланс у Leti Shops. І після зарахування його можна вивести на карту, мобільний рахунок чи переказати на благодійність. Ніяких давай обирай вже. Глибокий вдих, видих. Найбільшу суму отримали компанії, які співпрацювали з росіянами. Співпрацювали не колись там, а ледь не прямо до того самого дня повномасштабного вторгнення. Буквально. Ввечері знімальні групи ще постали фотки обіймів з російськими акторами, а вранці вже летіли ракети. Все ж таки був окупований Крим, частина Луганщини, Донеччини. Чи з морально-етичного боку вам було комфортно вести бізнес з країною-агресором уже на той момент? Морально-етично. Якийсь ось такий бігус запитання цікаві. Я просто про бігус теж можу дуже багато вам написати, хто з ким спілкувався. В якому році? Це Віталій Сіренко, власник компанії «Фільмстрім». Нині вона отримала з бюджету понад 30 мільйонів гривень на свої серіали. Це будуть перші проекти, які компанія зніматиме за державні кошти. Раніше вона працювала переважно на замовлення телеканалів, зокрема телеканалу «Україна» з групи олігарха Ріната Ахметова. І були це переважно російські мелодрами. 21-й рік. Чотирисерійна мелодрама «Аквамарин». Серіал знімають у Києві, зйомку замовляє телеканал «Україна». Показують його там же. Але серіал російською. І актори переважно російські. Головна чоловіча роль дістається Дмитру Ратомському, який нині спокійно собі продовжує зніматися у Росії. Головну жіночу роль грає російська акторка Анастасія Іванова. Вона одружилася з українським музикантом, зараз живе тут, в Україні, і засуджує війну. От тільки в її інстаграмі ми чомусь не знайшли ні жодного засудження своїх співвітчизників, ні взагалі жодного слова про росіян-агресорів. Тут, в Україні, пекло, гинуть люди, це жахливо, але хто саме це пекло влаштовує – невідомо. Що ж, тільки бізнес, нічого особистого. Слушай, сьогодні п'ятниця. Может, сходим куда-нибудь, развеемся? Хорошо. Только без всяких там филармоний, ладно? Место убираю я. 21-й рік. Чотирисерійна російськомовна мелодрама «Королєва дорог». Головні ролі також знову за росіянами. Знімали в нас теж на замовлення телеканалу «Україна». Славочка, сусідів моїх треба в поліцію здати. Чого, дебоширят? Хуже. Колдують. Знову 21-й. І знову чотирисерійна мелодрама «Уроки житті і вождіння». Знову російські актори. А у вас какое-то конкретное предложение? Или вы просто любите совет раздавать? Я в советах не нуждаюсь. Да. Ксюш, пошли. Лютий 22-го року. «Фільмстрім» знімає мелодраму з напрочуд пророчою назвою «Ми ніколи не будемо вместе». У головній жіночій ролі знову російська акторка Дар'я Храмцова. У головній чоловічій ролі російський актор Дмитрій Пчела. За лічені дні повномасштабного вторгнення він радо гостює у Києві. А на його початку гордо всім сповіщає, що він «русський і не стидіться етого». Отака от прекрасна співпраця була. А, ще момент. Режисером-постановником цього проєкту був теж росіянин Євгеній Баранов. Росіяни і далі залишаються на сайті «Фільмстріму» у розділі «Партнери». Наприклад, акторське агентство «Агнікіно», яке знаходиться у Москві.
Дивно? Дуже. Проте ще дивніше от що. Сам власник «Фільмстріму» Віталій Сіренко, як виявилося, теж володіє російським бізнесом – компанією «СВ Сінема», зареєстрованою у Москві. Володіє з 15-го, коли росіяни вже окупували Крим та частини Донецької та Луганської областей. І дотепер. Московську фірму досі не закрито. Російська «СВ Сінема» Сіренко за документами теж займається виробництвом фільмів та серіалів. Як він це пояснює? Ми на той момент не вели, а закінчили якісь проекти, і для того, щоб їх можливо було закінчити, необхідно було мати якесь там юридичне присутність, якесь юридичне. А це було не довгий час, і потім все це було якось покинуто. Недовгий час. Окей, дивіться. Це 17-й рік. Російський серіал. Вже зовсім-зовсім російський. Не знятий тут на замовлення якогось нашого каналу. У титрах прізвище Сіренка як продюсера. А ще у титрах бачимо, що серіал створили за фінансової підтримки Департаменту ЗМІ та реклами міста Москва. Тож, недовго. Недовго це скільки? Це була співпраця з росіянами на момент до повномасштабного вторгнення? До повномасштабного вторгнення, так чи інакше, залучали всі кіношники, актори з Республіки Білорусь, з Російської Федерації. Прекрасно. Ну і от зараз «Фільмстрім» Сіренка отримує з бюджету більше 30 мільйонів гривень. Отримує на три проекти. Продовження роду – мелодрама про чотирьох жінок, які початок повномасштабної війни зустрічають у пологовому будинку на лінії фронту. «Пором» – мелодрама про закоханих під час війни. «Тривожні люди» – серіал-антологія про те, як українці реагують на повітряні тривоги. Давати українські гроші на зйомки проєктів про трагедії українців, людині, яка до останнього працювала з росіянами, отримувала від них гроші на проєкт, досі володіє російською компанією, це дуже цинічно. Але ще цинічнішим виглядає обґрунтування держпідприємством цих закупівель. От дивіться, посадовці пояснюють це тим, що... Станом на сьогодні в першій двадцятці трендів українського сегмента YouTube бачимо комедію «Інтерни» з ненависником України Іваном Охлобистіним у головній ролі. Комедію «Гусар» від російського Comedy Club з Гаріком Бульдогом Харламовим. Кілька класичних мелодрам про складну жіночу долю, простих, добрих і милих російських красунь. І тому дають гроші на серіали тим, хто і доклався до створення класичних мелодрам про складну жіночу долю простих, добрих і милих російських красунь. Абзац. Співзасновниця руху документалістів «Вавилон-13» Лариса Покальчук каже, що з росіянами до повномасштабного вторгнення працювало чимало українських продакшенів. Чому? Тупо гроші. Я з багатьма говорила, і багато людей були шоковані, які працювали з Росією, бо це був чистий бізнес. Тут було дешевше виробляти в Україні у нас, а потім вони продавали на величезні російські телеканали, і це був чистий бізнес. І в 10 разів мали більше доходу. Виходить, що чистий бізнес з росіянами для них зараз неможливий. Тому на поміч приходить державний бюджет. Український державний бюджет. Ще майже 40 мільйонів на три свої проекти отримала інша компанія, пов'язана з Віталієм Сіренком – Energy Film Production, створена у 2012 році і створена Сіренком. На момент отримання державного замовлення власницею значиться продюсерка Наталія Богомолова, яка багато років до цього працювала із Сіренком і з його продакшеном «Фільмстрім». Так, теж активно долучалася до створення російськомовних серіалів з акторами-росіянами. Родом вона з Криму, і зараз своєю локацією вона вказує Францію. Це натякає на, ну, щонайменше, на не дуже значну залученість Богомолової до зйомок нових серіалів в Україні. Це не дивно, бо в договорі, який компанія підписала з держпідприємством, згадується електронна адреса Сіренка. При цьому він сам переконує, зараз стосунку до Energy Film Production немає. Всім рулить Богомолова. Вона виросла, і ось, бачите, сталася самостійною, але ми... Продовжуємо спілкуватися. До цієї компанії відношення ніякого не мають.
Так чи інакше, Energy Film Production за 6 бюджетних мільйонів гривень має зняти драму «Моє кіно» про жінку, яка продовжує дописувати сценарій за свого зниклого безвісти чоловіка на початку повномасштабного вторгнення. За майже 18 бюджетних мільйонів гривень компанія зніме мелодраму «Сімейний консультант» про психолога, яка консультує родини, у яких ростуть діти з розладами аутичного спектру. І ще за 17 бюджетних мільйонів – 12-серійну мелодраму «Примарна спадщина». Ось так 70 мільйонів гривень пішли двом продакшенам, які чи не до останнього працювали з росіянами, і які явно пов'язані між собою, і які тепер раптово зніматимуть патріотичне кіно. О, в розповідь про цих двох гармонійно лягає і третя компанія – «Основа Фільм Продакшн». Фірма доволі нова, створена лише у 2020 році, але створена досвідченою продюсеркою Тетяною Куц і її колегою Вікторією Горенштейн. Куц працювала на телеканалі 1+1, а далі стала гендиректоркою компанії коміків-шоуманів з Дизель Студіо. А окрім того, ще й займалася політичним та медіаконсалтингом. Цікаво, що в рік створення свого нового продакшену, у 2020-му, Куц невдало балотувалася до Київської міської ради від партії «Наш край» проросійської політсили, створеної свого часу вихідцями з партії регіонів. Але ж не пройшла, тож знову зосередилася на кіноіндустрії. Цьогоріч, до того як отримати державний підряд, «Основа Фільм Продакшн» вже зняла свій новий фільм на актуальну тематику. Йдеться про проект «Юрик», знятий на замовлення телеканалу СТБ. «Юрик» – це історія про початок повномасштабної війни у Маріуполі. За сюжетом, 11-річний хлопчик Юрик під час обстрілів міста втрачає частину родини, залишається з мамою і бабусею. Мама Юрика наважується його самого евакуювати до родичів у Естонію. Не поїду. Нікуди я без тебе не поїду. Глядачі фільм розкритикували. Я би навіть сказала, розгромили. В першу чергу за невідповідність реаліям подій у Маріуполі. Анонсуючи стрічку, продюсери обіцяли історію, відзняту на основі реальних подій. А на ділі отримали шквал обурень від маріупольців, які реальних подій у фільмі не побачили. Перше обурення – це те, як нав'язана роль ОБСЄ в цій картині, а саме у напрямку порятунку маріупольців. Маріупольці, на жаль, були віддані в руки долі, тому що вижити в окупованому місті було просто справою випадковості. Критики було настільки багато, що авторам довелося його видаляти з загального доступу і доопрацьовувати. І все, може, вирішилося і затихло, якби не реакція самої Тетяни Куц на критику. У коментарях жінка заявила, що маріупольці, увага, самі пішли на референдум і самі проголосували за Росію. Очевидно, що це спричинило новий скандал, і Куц довелося вибачатися за свої слова. Тому я хочу вибачитися перед усіма маріупольцями за свій коментар. Я сформувала думку в пориві гніву, чим образила не лише свою співрозмовницю, але й вас усіх, за що й отримала справедливу критику. Мені боляче і неприємно. Я в жодному разі не хотіла знецінити ваш біль та шукати винних в цій війні серед українців. Ну і прекрасне держпідприємство прекрасного Міністерства культури вирішує дати основі фільм-продакшену державне фінансування на новий проект з назвою «Чотири вікна». Інформації про нього в мережі немає. У відповіді на наш запит до держпідприємства деталі теж не розкриті. Що ж, хочеться сподіватися, що цього разу обійдеться без «самі пішли і проголосували за Росію». Так, ну з цим завершили, але ж ми ще обіцяли розказати про наближені до влади компанії, які також отримали бюджетні гроші. Хочу зробити паузу і щиро подякувати кожному, хто долучився до нашого великого збору 10 мільйонів для 10 підрозділів. Разом з вами у нас не лише вийшло закрити, але й перевершити ціль на 700 тисяч. І завдяки цьому фонд «Притули» уже купує таку потрібну техніку для військових. Друзі, ви дуже круті. Дякуємо за кожні 10 гривень і за кожне поширення. І окремо хочеться подякувати нашим партнерам з Hotline Finance і Trusty за великі донати. А я пропоную вам підтримати ще один мій збір на дрон з тепловізором для 14-го окремого полку. Реквізити будуть в описі під цим відео. Дякую вам. Кінокіт. Важко собі уявити інший настільки удачливий продакшн в Україні. Чому? Бо Кінокіт – це легендарна контора. Так, ви могли не лише чути цю назву раніше, але ви точно час від часу бачите результат їхньої
роботи. Кінокіт виробляє контент для єдиного марафону. Точніше, виробляє для державного телеканалу «Рада», який і є частиною єдиного марафону. І отримує за це Кінокіт дуже, дуже багато державних коштів. Власниця Кінокіта пов'язана з вже колишнім заступником голови Офісу Президента Кирилом Тимошенком. Саме він, до слова, раніше з'являвся в марафоні чи найчастіше за Володимира Зеленського. Був тут обличчям року і в різних іпостасях з'являвся по 100 разів на день. Він їздить, інспектує. Дуже приємно. Бачите, обіцяв приїхав. Перевіряє. Ми все, що можемо, робимо. Коментує. І може по декілька разів на день з'являтися в ефірах телеканалу «Рада», який за державний кошт менеджерять люди з його ж оточення. Тимошенко з офісу пішов. Ну, точніше, Тимошенка з офісу, скоріше за все, пішли. Але Кінокіт продовжив трудитися на благо єдиного марафону за мільйони державних гривень. Втім, цих марафонських мільйонів цьогоріч компанії, мабуть, здалося замало. І тепер Кінокіт буде ще знімати кінопродукт. За держрахунок, звісно. Стрічка має назву «Театр бойових дій». Інформації про що цей фільм, а також про виділену суму коштів на реалізацію ще поки що немає, але факт лишається фактом. Питання тільки, як близька до ОП компанія буде встигати і марафон марафонити, і кіно знімати. «Мамас Продакшн» – ще одна компанія, отримувачка державних мільйонів на кінопродукт. Майже 15 мільйонів гривень підуть на серіал «Кронін». Це психологічно-кримінальний детектив, у сюжеті якого головний герой – психолог, колишній співробітник МВС, який розчарувався роботою в органах та створив власний центр психологічної допомоги. Головний герой серіалу допомагає військовим, цивільним і співробітникам правоохоронних органів розкривати злочини. Дуже хочеться поговорити про доцільність і оригінальність такого продукту, але, мабуть, стримаюся. Це перший проект, який компанія зніматиме за гроші держави. Власницями компанії «Мамас Продакшн» є Алла Резнікова, колишня дружина екс-міністра оборони Олексія Резнікова та Марина Квасова. Квасова раніше керувала ще однією компанією 07 Production, який працював на телеканал «Інтер». І саме в 07 Production трудився і вже згаданий Кирило Тимошенко. Дотичним Тимошенко був і до роботи ще одного продакшену Резнікової і Квасової зі схожою назвою – «Мамас Film Production». Він, схоже, має чималий досвід у створенні серіалів, у тому числі і на таку ж кримінальну тематику, на яку зараз дають державні кошти. «Мамас Film Production», наприклад, займався дільничим з ДВРЗ. Його замовляв і показував телеканал ICTV. Івашко. Задіяв усі старі зв'язки, натиснув на усі важелі. І за основу цієї стрічки взятий російський телесеріал «Чужий район». Красавець на 300 статін літав. Ну, плюс нарката. Молодці. Угу. А ведь його дід – генерал Добринін. Ну і от цьогоріч «Мамас Продакшн» отримає з бюджету під 15 мільйонів на серіал «Кронін». Цікаво. Ще цікавіше, що за державний кошт цей продакшн зніме ще дві стрічки – «Пекельна крашенка» та «Вихід». Точні суми, які виділили на ці проекти, поки ще невідомі. Не менш близькою до Офісу Президента, а відтак не менш удачливою, виявилася ще одна фірма – Light Communication. З держбюджету їй на кінопродукти цьогоріч мають виділити 15 мільйонів гривень. Якщо не сильно закопуватися у документи і бази, то ця фірма виглядає дивною. Ні, дуже дивною. Бо, по-перше, нею володіють двоє людей, пов'язаних з кіно приблизно ніяк. Це Віталій Шаповаленко, заступник міністра з питань житлово-комунального господарства у часи Януковича, а останні роки – керівник проєктів з будівництва та енергетики. Та Євген Високовський – власник ще кількох рекламних агенцій та туристичної компанії. Продюсеркою їхніх актуальних кінопроєктів значиться Еліна Високовська, дружина останнього. І її теж важкувато назвати знаною кіношницею. По-друге, компанія створена у 2018 році. Від початку займалася рекламою. Не фільмами, не серіалами, а рекламою. Цим же займалася і нині продюсерка Високовська. У соцмережах Високовських теж нічого раніше про кіно не було. Взагалі. І тут бах, пішло діло. До зйомок великих кінопродуктів компанію привела реклама. І тут цікаво.
Бо ось на ютубі компанії цілий цикл рекламних роликів, знятих у стилі серіалу «Друзі». Вони про обізнаність у банківській справі. І виробництво цих роликів компанії у 20-му замовив Ощадбанк. Ним тоді керував нинішній очільник Нацбанку Андрій Пишний. Пишного в контексті аналізу зв'язків українських посадовців з очільником Офісу президента Андрія Єрмака минулоріч згадувала моя колега Аліса Юрченко. Лінк на її ефір зараз перед вами. Якщо коротко, то Пишний – колишній партнер Андрія Єрмака. У подальшому компанія виробляла рекламу вже для держпідприємства, яке нині і замовляє серіали, і до роботи якого долучають російського режисера Олексія Кирющенка. У ті роки він тут уже був. Керівниця ДПшки підтверджувала це раніше. Зараз же, після початку повномасштабного вторгнення, фірма почала знімати документальні фільми. Один з них – про українських дітей під час війни. Те, чого не має бути. Продюсувала стрічку Еліна Високовська, а от автором ідеї та режисером виступив Саша Лідаговський. Ось він, на фотографії, з Андрієм Єрмаком. Так, вони колись разом працювали над одним фільмом. Лідаговський був режисером, Єрмак – продюсером. І от тепер у 23-му Light Communication в списку компаній, які отримують солідне державне фінансування на нові кінопродукти. Ще більше пов'язана з Єрмаком і інша удачлива компанія – Mainstream Pictures. Нею володіє і керує Артем Колюбаєв, колишній бізнес-партнер Єрмака. Ми цьогоріч багато розповідали про кінопродюсера Колюбаєва, бо рік видався для нього дуже продуктивним. Колишній партнер Єрмака і профільну державну кінопосаду має, і власне кіно за державний рахунок створює, і в будівельний бізнес з сумнівними політиками увійшов, і цінними паперами різко зайнявся, і навіть став виробником безпілотників. Його партнером у останній активності став, знову ж таки, Олексій Кирющенко. Продюсер і режисер разом увійшли в компанію, яка виробляє безпілотники. Увійшли приблизно тоді ж, коли продюсер отримав мільйони державних гривень на своє кіно. На конкурсі, до якого, схоже, був причетний режисер. Ніякого конфлікту інтересів. Взагалі. Коротше, компанія Колюбаєва отримає більше 20 мільйонів гривень на виробництво трьох стрічок. 9 мільйонів коштує військова драма «Мангровий гай». Стрічка «Одна велика родина», також військова драма, обійдеться у трохи більше, ніж 7,5 мільйонів. І «Мистецтво в тіні війни», драма про блокаду Маріуполя, буде коштувати 4,5 мільйони гривень. Не обійшлося і без оточення тепер вже колишнього міністра культури Олександра Ткаченка, бо ще майже 16 мільйонів отримує компанія Art Forms Production Україна. З 18-го року компанією керує Тетяна Гнєдаш, колишня дружина Ткаченка, а продюсером багатьох серіалів цього продакшену є Олександра Ткаченко, донька Гнєдаш та екс-міністра. Чесно кажучи, не знаю, чи варто якось додатково тут щось коментувати, ніби і так все ясно. Що буде знімати компанія для держави? Серіал під назвою ОПГ. Детективна мелодрама про спеціальну поліцейську оперативну групу, до складу якої входять криміналісти і слідчі з усіх регіонів країни. Ще цілу низку державних замовлень отримали продакшени олігархічних телеканалів, які зараз беруть участь у новинному марафоні. Це «СЛМ Новини» та «Starlight Films» з групи олігарха Віктора Пінчука, якого на Банковій, схоже, ставлять вище за будь-якого іншого олігарха. Саме Пінчук одноосібно з першого ряду представляв бізнес на нещодавній прес-конференції Володимира Зеленського. Це «Один плюс один продакшн», «Продакшн плюсів». Це і «Ми, Україна», проект, офіційно у структуру власності якого входять і колишні працівники каналів «Україна» та «Україна-24», що належали олігарху Рінату Ахметову. Іронічно, що всі ці продакшени олігархічних телеканалів раніше спокійно знімали або ж замовляли кінопродукти самі, власним коштом. А тепер от гроші дає держава. Свої продакшени, як вони ж бідні півтора року нічого ж не виробляли і не заробляли, вони ж бідні, нещасні, вже ж все в Росію не продають. А як їм бути? Їм же треба вижити. І кажу, там і хороші люди, фахівці працюють на цих продакшенах, яких треба підтримати. В цьому немає чого поганого. Але те, як це зробилося, просто перекреслило все. І у цій ситуації я абсолютно підтримую президента Зеленського, який сказав: «Шановні, будь ласка, долучайте приватні кошти». Думаю, що всі підтримали б Зеленського у цьому питанні. Але бачте, тим, кому випала роль цими бюджетними коштами розпоряджатися, схоже, видніше, як їх витрачати.
Не хочу, аби ви подумали, що я чи ми в Бігосинфо проти того, аби державним коштом фінансувалося кіновиробництво. В розумних межах гроші платників податків мають і мусять іти на інформаційну політику в тому числі і на виробництво різного контенту, розважального в тому числі, чого вже там. Але це має бути щось своє, щось класне, унікальне, щоб протидія російській пропаганді, а не перезняті російські мелодрами або якась банальна шароварщина. Але знову ж таки, всі ті самі дві біди. Розподіляти кошти треба з розумом. Невже не зрозуміло, що під час гострих фаз на фронті кидати мільйони на зйомки мелодрам – це неправильно. Розподіляти гроші між такою кількістю своїх компаній на не зовсім прозорому конкурсі – це теж неправильно. Давати кошти тим, хто роками працював з Росією і для Росії – це, м'яко кажучи, неправильно теж. Що ж, це була перша частина нашого великого аналізу. Ми вже готуємо наступні. Бережіть себе і до зустрічі!